Василь Стус. За роком рік росте твоя тюрма. Із циклу Костомару у Саратові. Вірш перший. Епіграф. Але що ж робити живій душі у цій державі смерті? Василь Мисик. За роком рік росте твоя тюрма. За роком рік підмур'я в землю грузне. І за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба і кухлика води. Ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги, ніби равлик, від вибухлої злості занепалий, не можеш межі болю осягти. А світ весь витих, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги. Він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв. Переможного миру вам!